червонець. Я твереза була не п'яна, та зізнаюся вам тепер, я роздерла ведмедя Степана, щоб він мене не роздер. Ну, це мені. От. Не твереза була я п'яна, я твереза таки не утну, надихнула ведмедя Степана, лиш за те, що на мене дихнув. Так що, такі. Так що, ага, ще із хобітського цикла хотів прочитати пару текстів, якби я пам'ятав все, що оце звояв, було би ліпше. О, на тему медреформи. Коли від криз вже мозок дубне, паски затягнуті, як тріснуть, медперсонал хапає бубни і бубонить щось лиховісне. От, лиховісне, так. Да. Так що, оце, щоб закінчити цей весь термос і чабаут. Так. Що, похмелився, знову штирить, і знову лякає невідомість, хотів ти судини розширить, а глядь, а розширилась свідомість. Ну, дякую.